Ще з давніх давен хліб для українців був найбільшою святістю. Перш ніж потрапити до столу над ним, трудяться тисячі людей. Спочатку рано вранці комбайнери збирають зерно, потім пекарі-трудівники своїми золотими руками вимощують кожну хлібину і нарешті через магазини до кожної домівки. Хліб називають по-різному – паляниця, калач, батончик, рогалик. Але суть одна – мати паляницю на столі до багатства і добробуту. Недарма ж у народі кажуть «хліб усьому голова». Так нас вчать ще з дитинства. І справді він безцінний. Адже ні робота, ні свята не обходяться без справжнього символу України. Він супроводжує нас упродовж усього життя. Тому хліб так оберігали в усі віки. І навіть у молитві до Всевишнього ми згадуємо словами «Хліб наш насущний, дай нам сьогодні». В Україні були всякі часи. Та пам'ятає історія, як було складно без хліба, як спустошувались цілі території, як за колосся саджали за грати і як вмирали від голоду цілими сім'ями. Тому сьогодні кожен українець поважає хліб і бережливо ставиться до нього. Тож, давайте не забувати найважливіші цінності нашого життя. Нехай хліб буде вічним і завжди свіжим на столі в кожного. Бо, як відомо, черствіє хліб, черствіють людські душі. Вперше почали готувати хліб єгиптяни. Вони пекли його у вигляді коржів на гарячих від сонця каменях. В Єгипті їли прісний хліб, тобто не солоний. Але в жаркому кліматі тісто швидко закисало і його викидали. Як і в кожній країні, в Єгипті жили і бідні, і багаті люди. І ось бідні люди підбирали його і пекли з нього хліб. Так народився новий вид хліба – кислий хліб. Потім хліб з'явився в Європі, де він був пшеничним і ячмінним. З 7 століття в Європі при виготовленні хліба стали використовувати жито. У Русі з найдавніших часів хліб готували з кислого, заквашеного тіста. Закваскою служили дріжджі, в які додавали борошно, яйця, сіль. Цій суміші давали настоятися. Хліб на Русі завжди цінували, адже для селянина-хлібороба хліб був основним засобом прожитку, давав йому силу і енергію. Словом, хліб селяни називали зернові культури, такі як жито, ячмінь, пшеницю, а також продукт, виготовлений з житнього або пшеничного борошна, круглий, без начинки. Вага такого хліба була від 1 до 3 кілограмів. Найкращим вважався хліб, випечений з добре просіяного борошна.